Ще заздалегідь місцеві нас попереджали. Без гумаків на вулицю Гуся чи в АНД районі Дніпра ні кроку. Адже проїхати і не застрягнути тут можна лише всюдоходом. А пройти і поготів. Дев'ятирічна Аліна спеціально не пішла сьогодні до школи, аби продемонструвати журналістам, які перепони їй чи не щодня доводиться долати по дорозі до знань. Третьокласниця каже, так ходити вона мусить кожного дня або ж обходити за 2 кілометри. Там ще подальше. Я вступила, там я прямо лужа під сапогом. І вода по коліні, там що по камням я чуть не підвернула ногу. Причина не лише у відсутності дорожнього покриття, а ще й тому, що річка Нелокиш тут вже вийшла у двори, кажуть місцеві жителі. За словами Володимира Сачка, це й не дивно. Берег тут чистили давно. І аби як. Чистили, по-моєму, 3 роки назад. Ну так, під'їхала техніка, отак от ковшом зачепили. Отак кинули кусок. Говорили, уберем, не убрали. Повноводною притока Дніпра була і раніше, але лише у період рясних опадів. Проте за останній рік, стверджують місцеві, ситуація змінилася. Гнилокиш зробила їх своїми заручниками. Пройти до найближчого магазину чи школи або в брід, або в обхід, роблячи чимале коло. Зараз йдуть дощі, вода вийшла во двори людям. Дощовики, резинові сапоги, сапоги утеплені є для двора, тому що без такої обуви невозможно передвигатися. А тим часом в районі заводу Комінтерн працівники КП «Гідроспоруди» взялися розчищати те місце річки, де водойма прихована колектором. Кажуть, це все, що вони можуть нині зробити. І додають, у ситуації переважно винні самі люди. Ці ж бутилки, там собачі будки, покришки. Тобто це все продукти життєдіяльності тих місцевих жителів, які рядом знаходяться. Весь мусор, який тут скопився, це ми уберемо. З проханнями кардинально вирішити їхню проблему мешканці вулиці Гусячої не один рік звертаються до міських чиновників. Але, каже Юлія, щороку чують одну відповідь. Ми писали колективне обращення і на депутата нашого, і в городський совет. Нам прийшов опять же відказ. Вот, сказали, що не заложено. Ми подумаємо на 2021 рік. Але світло в кінці тунелю, схоже, з'явилося. У всякому разі, так запевнив журналістів очільник адміністрації Анде району. Каже, ще наприкінці минулого року зайнялися проблемою, проте вирішити все і одразу не так просто. Под дорогой, под железной дорогой, да, есть коллектор, который на сегодня частично забит. Мы, соответственно, администрации направили письма в департамент благоустройства. Сейчас мы ждем финансирования по решению этой проблемы. По нашему запросу гидроспоруды сделали ревизию всех этих насосных станций, дали информацию, какие насосы надо починить, какие надо поменять. Тож, за таких умов зітхають люди, розраховувати ми не можуть лише на себе, організовуючи суботники всією вулицею. І ще сподіватися, що примхи погоди будуть помірними, щоб не сталося справжньої біди. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.